я проходив інтернатуру паралельно і будучи поряд з кардіологами, і вже на той момент вирішив, що буду проходити спеціалізацію і змінювати якби кваліфікацію на кардіолога. Зацікавили вчителі, якби ми завжди рівняємось, на кого дивимося, хто працює, якщо нам подобається. Ми собі малюємо картину майбутнього і порівнюємо, ким ми хочемо бути. Захотілося бути кардіологом. Бачив, як працювали мої вчителі, і захотів і сам так. Серце – це мотор, це наш якби двигун життя, да? І він постійно в русі, постійно в роботі. І ну, зачасту якраз серце людей турбує більше всього. Це якби... На жаль, в наші часи, ну, раніше це були інфекційні хвороби, да? Так, на зараз це вже серцево-судинні хвороби, як такий вирок для нашого розвиненого суспільства. Все частіше люди страждають саме на серцево-судинні хвороби. Вони вже доживають до того віку, коли їх турбує серце. На жаль, помирають від інфарктів, інсультів, тому якби це дуже актуальна спеціальність і ну, мені подобається. Тим, хто вступає, мають чітко розуміти, що лікар – це не просто, не просто робота, не просто як, ну, незвичайна робота, скажімо так. Да? Тут треба не тільки дивитися на фінансову складову, але й на психологічну складову, готовність говорити з людьми, постійно бути в контакті з людьми. На жаль, на початку багато хто не розуміє цього, і потім, вже випустившись з вузу, стикаються з проблемою, що вони не хочуть бачити так багато горя, так багато страждань, так багато хвороб, говорити з людьми, повідомляти погані новини. Це потім сюрприз, на жаль, для людей. Тому ті, хто вступають, мають в першу чергу подумати про це. Ну, а хто вибирає спеціальність, тут треба дивитися на те, що лежить, щодо душі. Тому що якщо людина хоче бути невропатологом, її змушують бути тим же сімейним лікарем, ну навряд чи з неї буде велика користь. Якщо поєднується бажання і можливості, це саме якби ідеальний варіант.